Шановні глядачі, Медуза. Шановні глядачі, Кіхот. Зараз відбудеться пасьянс, дискусія на тему людини-романтика. Романтик – це мрійник, живе почуттями, емоціями, високими ідеями, безкорисливий, самовідданий, піднесено з повагою, відноситься до інших. Матеріальні багатства самі по собі його не цікавлять. Щедрий. Романтик завжди бачить на небі веселку. У власних думках він бавиться нею, радіє з неї і дарує іншим. Гарний, квітковий, приємний. Але чи має шанс такий романтик, назвемо його умовно Вітя, вижити в сучасному світі? Коли ми кажемо «вижити», то маємо на увазі в першу чергу можливість конкурувати з іншими своїми собратнями. В першу чергу, але не виключно стосовно матеріального достатку. Це питання ми зараз і розглянемо на пасьянс дискусії за правилами дискусійного клубу «Полтава». Карти, аргументи на користь того, що романтик має шанс, кине Медуза. Це дискусійне прізвисько. Карти, аргументи проти, кине Кіхот. Це тобто я і це моє дискусійне прізвисько. Отже, починаємо дискусію. Шановні глядачі та Кіхот, моя перша синя картка-аргумент на користь романтика Віті, який має шанс вижити в сучасному житті. Адже романтика – двигун еволюції. А вже ж, навіть тварини романтики. Їм не тільки рибу з м'ясом подавай, а навіть і щось веселеньке. Наприклад, ви бачили щетинкових черв'яків і голубожаберних молюсків? Правильно. Навіть і в них є шлюбні танці. А павич розкидає свій хвіст кольоровим візерунком, демонструючи свою романтику павським жінкам. І цим жінкам воно подобається. Починають ходити біля того павича, щипати за бороду. Лірохвіст той завжди співає своїм коханим. Та як? Гудками паровозів, автомобілів, дзвенить по собачому гавкає і навіть рже конем. Майбутні коханки шаленіють від тих паровозів. Ось вам справжня динаміка життя. Його початкове зернятко, з якого виростає вічність. Романтик – він носій ідеї вічності. Чомусь черв'яки, молюски, павичі і лірохвости запрошують власних панів у вічне життя не зі шматком копченої ковбаси під пахвою. То невже романтик Вітя має чинити інакше? Кіхот. Шановні глядачі, Медуза. Ось перша синя карта аргумент на користь того, що романтик Вітя не має шансу вижити в сучасному світі. У романтика Віті рожеві вуса. Ними він розганяє блямби на небі. Блямби затуляють веселку, яку Вітя шукає. А хто зайнятий пошуками веселки, знаходить веселку. Він не може знайти те, чого не шукає. Але навіть якщо і знайде, воно йому не до столу. Якщо Вітя піде до лісу по гриби, шукальською палкою він розкидає все довкола, розкопуючи гриби. Горіхи на деревах його не зваблять. Нехай собі висять. Рука тягнеться до того, що мріється серцю. А серцю сниться веселка. Звідки проклюнеться той матеріальний достаток? Консерви з пирогами радують шлунок і відрощують живота. Але ж романтику живіт не потрібен. Хіба що рюкзак за спину. Медуза. А другі глядачі, Кіхот. Моя друга зелена картка-аргумент на користь романтика Віті, який має все-таки шанс вижити в сучасному світі. Адже тільки романтики стають космонавтами. Хіба може відправитися до зірок послідовних матеріального зиску. Що йому там ловити? Зоряних бліг? Та ж він краще розляжеться на пляжі та вічно з праглими губами ковтатиме пиво з вічною пінкою. Але ж за космонавтами йдуть зоряні геологи і планують добування корисних копалин для цілком тобі матеріальних потреб землян. Наприклад, за повідомленнями в пресі, геологічна служба США почала оцінку космосу для добування цінних ресурсів – мінералів, металів, золота, міді, платини тощо.
Але ж почалося все з мрії романтика Ціолковського, романтика Гагаріна та інших. Романтики паровозиком тягнуть нас усіх вагончиків в майбутнє вічне життя. Кіхот. Шановні глядачі, «Медуза». Друга зелена карта аргумент на користь того, що романтик Вітя не має шансу вижити в сучасному світі. Без чарівного копняка романтику не стати творцем. В психології є така собі типологія особистостей, яка виділяє чотири типи особистостей з точки зору етики життя. Перше – споживач, друге – паразит, третє – романтик, четверте – творець. В основу розподілу покладено відповідь на два питання. Перше – про кого людина турбується? Друге – за чий рахунок? Отже, споживач турбується тільки про себе за свій рахунок. Паразит – тільки про себе за чужий рахунок. Романтик турбується як про себе, так і інших, але за чужий рахунок. А от творець турбується про себе і про інших за свій рахунок. Отже, з позиції наведеної типології, з позиції етики життя, найетичніший, найсвітліший тип – це творець. Романтик, на жаль, хоче, щоб у всіх все було добре, але до того він своєї руки не прикладе. Хіба що накидає вам черв'яків на стола замість м'яса. За рекомендаціями психологів, у романтика є невеликий шанс стати творцем і нарешті почати прибирати до своїх рук матерію. Але для того має бути ще хтось, хто регулярно даватиме романтику чарівні копняки. Медуза. Шановні глядачі, кіхот. Моя третя червона картка аргумент на користь романтика Віті, який має шанс вижити в сучасному світі. Адже романтики вмивають людство від сала на устах. Якось весь час жерти підсмажену шашликами свинину, мало того, що та свинина обтягне собою все тіло, вона зависне краплями сала на устах. Скільки ж її для життя потрібно? 1 квадратний сантиметр на день? Чому ж тоді вкидають кілограмами? Тому що відняти в інших і не пропадати ж добру. Романтик Вітя облизує тарілку, на якій лежали шашлики. Далі своїми кволими руками бере вологу серветку і обережно починає підтирати рота свиннику. Свинник відтуляє очі, бачить Вітю і перша думка – навіщо ж я так нажерся? Кіхот. Шановні глядачі, «Медуза». Третя червона карта – аргумент на користь того, що романтик Вітя не має шансу вижити в сучасному світі. Романтик – це прагматик, якого життя закидало помідорами. Людина – це в першу чергу матеріальне тіло, яке потребує постійного матеріального підживлення. Більше матеріального – краще тілові. Але ж матеріального завжди обмаль, на всіх не вистачає. Тому між людьми постійна боротьба за ресурси. Прагматичніший все похапає собі і напхне за щоки. І перекочує те добро між щоками, як той дурачок. А відтак шанси вижити в нього вищі. Романтик цієї боротьби не витримує, а тому еволюція залишає його на околицях життя. Єдине, що йому залишається – хапатися за небо. Але ж хто хапається за небо, небо в руках тільки і має. Шановні глядачі, «Медуза», я закінчив третій аргумент і взагалі дискусія наша закінчена. Зараз перейдемо до висновків. Отже, нагадаю тему дискусії. Чи має шанс романтик Вітя вижити в сучасному світі? Кожна із сторін цієї нашої дискусії кинула по 3 карти аргументи за і проти. Медуза на користь шансу романтику Віті вижити, кіхот, тобто я проти. З мого погляду, карти показують таке. Ось підсумок, жовта карточка. Романтик Вітя має шанс вижити в сучасному світі. Адже життя робиться не хлібом одним. Романтик є носієм ідеї вічності. Романтика двигає еволюцію.
Звісно, що здебільшого романтики не мають зайвого матеріального достатку, адже думки їхні про інше. Але ж той, хто думає тільки про матеріальний статок, не полетить у космос. Для космосу Вітю подавай. З іншої сторони, завдяки космосу збагатіли всі, в тому числі і всі романтики Віті. Так, романтик Вітя хоче всього доброго для всіх, але за рахунок інших. Так, а інші прагнуть всього доброго для себе за рахунок інших. Мабуть, таки Вітя урівноважить жадобу багатьох для блага всіх. Зрештою, романтики Віті не дають жадобі інших захлиснути землю. З іншої сторони, жадібні підгрібають ту землю під себе і романтиків залишають на узбіччі життя. Але ж і на узбіччі є життя. У мене все. Мій висновок – то мій висновок. А ви висновуйте з власних міркувань над нашими аргументами. До побачення, до наступних дискусій.